Святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. Сказав Господь, коли Син Чоловічий прийде у славі своїй, всі ангели з ним, він сяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ним усі народи, і він відлучить їх одних від одних, як пастух відлучає овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, що праворуч нього: «Ходіть, благословенні отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготоване вам з сотворіння світу. Бо я голодував, і ви дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене напоїли, чужинцем був, і ви мене прийняли нагий, і ви мене одягли, хворий, і ви навідались до мене, у тюрмі був, і ви прийшли до мене». Тоді озвуться праведні до нього: «Господи, коли ми бачили тебе голодним і нагодували, спрагненим і напоїли, коли ми бачили тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули, коли ми бачили тебе недужим чи в тюрмі і прийшли до тебе». А цар, відповідаючи їм, скаже: «Істину кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх найменших братів, ви мені зробили». Тоді скаже й тим, що ліворуч: «Ідіть від мене геть, прокляті, у вогонь вічний, приготований дияволові ангелам його. Бо я голодував, і ви не дали мені їсти, мав спрагу, і ви не напоїли мене, був чужинцем, і ви мене не прийняли, нагим мене ви не оділи, недужим і в тюрмі, і ви не навідались до мене». Тоді озвуться й ті, кажучи: «Господи, коли ми бачили тебе голодним або спраглим, чужинцем або нагим, недужим або в тюрмі, і тобі не послужили». Він відповість їм: «Істину кажу вам, те, чого ви не зробили одному з моїх найменших братів, і мені не зробили. І підуть і на вічну муку, а праведні на життя вічне». The Holy Gospel according to St. Matthew, let us be attentive. The Lord said, "It's the time when the Son of Man shall come in his majesty and all the angels with him. Then he will sit on the throne of his glory, and before him will be gathered all the nations, and he will separate them one from another, as the shepherd separates the sheep from the goats, and he will set the sheep on his right hand, but the goats on the left. Then the king will say to those of his right hand, 'Come, blessed of my Father, take possession of the kingdom prepared for you from the foundation of the world. For I was hungry, and you gave me to eat. I was thirsty, and you gave me to drink. As I was a stranger, and you took me in. Naked, and you covered me. Sick, and you visited me. I was in prison, and you came to me.' Then the just will answer him, saying, 'Lord, when did we see you hungry and feed you, or thirsty and give you to drink? And when did we see you a stranger and take you in, or naked and clothe you? Or when did we you see you sick and in prison and come to you?' And answering, the king will say to them, 'Amen, I say to you, every time you did it for one of those, the least of my brethren, you did it for me.' Then he will say to those on his left hand, 'Go away from me, accursed ones, into the everlasting fire, which was prepared for the devil and his ministers. For I was hungry, and you did not give me to eat. I was thirsty,
and you gave me no drink, as I was a stranger and you did not take me in, naked and you did not clothe me, sick and in prison, and you did not visit me, then they also will answer and say, Lord, when did we see you hungry and thirsty, or a stranger, or naked, or sick, or in prison, and did not take care of you? Then he will answer them, saying, Amen, I say to you, as long as you did not do it for one of these least ones, you did not do it for me. And this will go into everlasting punishment, but the just into everlasting life. Glory be to you. Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Glory to Jesus Christ. Те, чого ви не зробили одному з моїх найменших, мені не зробили. Ми багато разів чули це Євангеліє, де Христос уособлює, зрівнює себе одним з найменших цих. Остаточно Господь уособлює себе з кожною людиною. Господь чекає, щоб ми робили добро кожному, кожній людині як Богу. Це щось неймовірне. В нашому житті ми можемо комусь робити добро, але всі? It's possible for us to do something good for people which we like, which important for me, for us. With somebody who I have good relationship, I can do. When you see everybody can do something good, but not for all. It's so difficult for me to do good thing for everybody. Because we have with somebody good relationship, with somebody worse, we have our emotion, another person has another emotion. It's not easy. It's so too easy to say you should to do everybody good like you do for God. It's so easy to say. But real life shows something another. Бачимо, що в Євангелії немовби говориться, що Бог звертає увагу на те, як ми живемо. Не каже про те, що ми молимось, не каже про те, як ми віруємо, але каже про те, як ми поступаємо. На наш погляд може здаватися, що це не є важливо, як вірити, дуже часто кажуть. Взагалі не важливо молитись, важливо, як ти живеш. Так, але не так. Наше конкретне реальне життя, дорогі браті і сестри, показує, якою наша є віра. Наше життя реальне показує, як ми живемо. Так що, якщо ми добрі художники, то ми намалюємо добру картину, правда? Пан Нестор, якщо добрий архітектор, то він буде добре малювати креслами. Тобто, Сергій, як добрий священник, він буде добрим священником. Пані Ірина, як добре співає, то буде добре співати. Це не можна казати, ти добрий, але реальне життя показує, який ти є.
Ми маємо це розуміти. Реальне життя показує, які ти маєш спосібності, здатності, ким ти є. It's very important for us to understand, because real life can show who you are. You can have a lot of different imagination about you, about yourself. But real life, especially in difficult situation, always show who you are. We always can have difficult situation, we always like avoid this situation. We don't like difficult situation because it's not comfortable for me. It's really difficult for me. But every difficult situation God gives to me, especially for myself, when I see myself, especially my behavior. Because difficulty is like mirror for me, when and where I can see myself. Because in the difficult situation, when we have some trouble, we can see ourselves is the best, who I am. It's like test for me all the time. And God loves me for this reason. God gives me this situation. Why? For me, because it's very important for me to understand who I am. В своєму житті ми стараємося створити добро. Стараємося бути краще. Всі знаємо, як маємо жити, правда ж? Кожен з вас міг би стати тут, на цьому місці, і сказав би, як треба бути, як треба жити. Це дуже легко казати, але дуже тяжко втілювати. Тому маємо зрозуміти, коли в цьому Євангелії Господь вказує по наші вчинки, про наше життя, проявить, яким ми є. Це не вказує про те, що, що ми не маємо жити віру. Бо це так би, якби ми сказали, ми маємо мій телефон, мій селфон, ну я буду ним користуватися. Але коли я не буду його підзаряджати, він не буде довго функціонувати. Так само, як ми не будемо підзаряджати свої стосунки з Богом, поки не буде наших стосунків з Богом, ми не можемо зробити багато добра. Ми хочемо робити добро, але де буде маємо силу брати робити добро? Лише з Господом. For this reason, it's very important how is our relationship with God. When we have good, strong relationship, this relationship push our life. But when we have weak relationship, when we don't pray, when we don't read a gospel, it's so quickly show in our life. Because our life, what I have told, always test our faith. Тому будуємо наші стосунки з Богом. Зрозаємо всі стосунки з Богом, якими були святі. Як казав святий Августин, коли Бог на першому місці, все на своїх місцях. І святі будували свої стосунки з Богом, а тоді вони кожен по-своєму щось робив. І кожен з нас покликаний до чогось інакшого, ніхто з нас не покликаний до того самого. Але ми можемо зрозуміти, до чого ми покликані, коли ми будемо з Богом. Коли ми будемо з Богом, все нам стане ясно. Кого нагодувати, кого провідати, кому щось сказати м'яко, а кому може твердо. Тому що у Господі є рішення і відповіді на все. Але щоб мати ці рішення і відповіді на все, маємо бути з Господом. Амінь.